Львівщина прийняла майже 900 кримських біженців. Ще 10 сімей нині перебувають на території області у своїх родичів, повідомляють у Львівській облдержадміністрації. Загалом за номером гарячої лінії до ОДА вже звернулись 360 родин із південних та східних областей держави, які бажають переїхати до Західної України. Своєю чергою вже майже 350 львівських родин погодились прийняти біженців. На Тернопільщині до армії записались уже 1700 добровольців. Загалом в області більше 3,5 тисяч військовозобов'язаних, які вже отримали листи із військкомату. Нині комісаріати та військові частини в області працюють у посиленому режимі, повідомляє голова місцевої ОДА Олег Сиротюк. За його словами, попри те, що Тернопільщина не знаходиться в центрі подій Україні, місцеві жителі не повинні бути осторонь. У Сумах вже наступного тижня сформують нові прикордонні загони та реактивний полк. У місті вже розпочали загальну мобілізацію. Місцевий військкомат уже розіслав 1000 повісток. За планами, 700 чоловік повинні сформувати 27-й реактивний полк. Ще 300 охоронятимуть державні кордони. Інші ж невійськовозобов'язані жителі можуть записатись до Національної гвардії чи Народної самооборони.